Один проти всіх і всі проти одного. В Івано-Франківську з нагоди Дня державного прапора України відбувся сеанс одночасної гри з шашок 64. Усі охочі могли перевірити свої сили та зіграти з чемпіонкою світу та Європи Ольгою Балтажи. Однак кинути виклик шахістці ризикнули лише діти. Відтак більше 10 учасників протягом 2 годин мали тільки одну суперницю. Тим не менш, такий турнір шашок проходить у місті не вперше, зазначає начальник відділу спорту Денис Рудницький. Каже, все для того, аби відволікти дітей від комп'ютерів та телевізорів і залучити їх до більш корисного заняття. Дуже приємно, що мешканці активно долучаються до цього, і зазвичай після таких заходів діти приходять вже займатися в наші спортивні школи. І, власне, це є десь своєрідна популяризація шашок в нашому місті, адже десь останнім часом місто Івано-Франківськ проводить чемпіонати України шашок 100, це вже традиційно для нашого міста, ми третій рік поспіль знову ж таки приймали даний чемпіонат, так, і учасники радо їдуть до нас. Останній чемпіонат показав, що до нас приїхали гості з 14 областей України. А от сама шашкістка Ольга Балтажи зізнається, грати з дітьми – одне задоволення. Адже має можливість передати свої знання молодшим. Каже, сподівається в майбутньому серед своїх учнів побачити чемпіона світу. Це така можливість, де титуловані шашкісти мають можливість поділитись досвідом, щось розповісти. Діти мають можливість відчути, що це таке грати з гросмейстером. Це дуже корисно, по-перше, дуже корисна гра. Звичайно, правила дуже прості, але, як це кажуть, це геніально, дуже просто. Правила, до мене приходять діти, кажуть, я вмію грати в шашки. Я говорю, ти знаєш, я вже більше 30 років граю, і ти знаєш, не можу сказати, що я вже вмію, я ще вчусь. Так на мене дивиться. Логіку та терпіння – ось такі якості приносить гра у шашки, зізнаються діти. Та тішаться, що мають можливість обіграти майстра спорту, адже до цього практикувалися тільки вдома з батьками. Вона розвинута, тут може думати на кожним ходом. Мені дуже подобається ця гра. Треба думати перед тим, як ходити. Юних учасників гри у шашки за перемогу нагороджували спеціальними призами. Анастасія Грищук, Віталій Савчук, телеканал 402.